Свято стихії в школі імені В'ячеслава Чорновола. Вода, вогонь та слава стали символічними випробуваннями для майбутніх учнів. Першокласники самі виступили на святковій лінійці та поспостерігали за видовищним шоу. На 1 вересня в школі виступили актори з вогняними трюками. Наша основна мета була, щоб першокласники пройшли випробування славою. Вони сьогодні танцювали перед усіма, тобто якби був перший вихід такий загальний на сцену. І потім вогнем і водою. Тобто, щоб вони пройшли через ці три випробування, ми стараємося кожен рік робити ці випробування трошки в різних якихось формах, але ми думаємо, що сьогодні вдалося все, крім єдиного того, що після свята не можна робити нормальних фотографій, напевно. Учні школи та батьки зібрались на святкову лінійку о 19-й годині вечора на подвір'ї. В школі вирішили обмежитись лінійкою для перших 11 класів. Але охочих взяти участь в святкуванні виявилось дуже багато. Територія шкільного подвір'я була повністю заповнена. Насправді я не жалкую, що літо закінчилось, тому що за нього я отримала багато нових вражень. Але буде ще одне літо, і враження можна отримати і восени, і взимку, ну, все попереду ще. Сьогодні було дуже цікаве свято, ну, виступ, все сполилося. А ми будемо йти в школу, будемо з однокласниками, зі своїми друзями, будуть новенькі, нові знайомства. Останній раз у стінах школи День знань відзначили два 11-х класи. Для класної керівниці 11-го А Мар'яни Федорійчук це перший досвід класного керівництва у випускників. Скоріше шкодую про те, що мені через рік доведеться попрощатися з класом, який є сьогодні 11-м А клас. З ними дуже весело, з ними завжди непередбачувано. Це діти, які з одного боку наче і передбачування, з іншого боку, вони досить творчі, дуже надійні. І я думаю, що я буду дуже скучати за ними. Але в нас ще є рік насолодитися нашою співпрацею, а їм підготуватися до дорослого життя. На завершення вечора учні та гості свята потрапили під дощ. Поливання водою влаштували рятувальники.